Це був наш процедурний кабінет, в якому можна було зробити уколи в капельниці, якщо лікар щось призначив. Були кушеточки, було чистенько, гарненько, а тепер ви ж бачите, що тепер робиться. Допоки амбулаторія не відновлена, розповідає медсестра Людмила, їздить робити щеплення та перев'язки вдома у пацієнтів. Останні прийоми на базі закладу відбувалися в березні 2022-го. Щойно почалися обстріли Первомайського. Навіть на той час, коли у нас усі лікарі були, чи всі люди, нам не вистачало лікарів. У нас було, мабуть, тому що лікар більше 2000 не мог до себе оформити. Ну, по декларації. Скільки лікарів у нас вернеться ще, це невідомо, тому що зруйнована не тільки амбулаторія, а і наших лікарів будинки. Медичні картки людей зберігають в окремому місці, каже молодша сестра та завгосп Тамара. Раніше ми робили повен день, а тепер отак бігаємо, треба карточки, прибігаємо. Як обстріли були, теж всім карточки видавалися. Видавалися, нікому не відказувалися, кому треба, сумками передавали, бо люди були і за границею, люди були і на Западній Україні. З березня 2023-го у Первомайському розпочалося відновлення пошкодженої амбулаторії, розповів виконроб товариства з обмеженою відповідальністю «Атлантбудінвест» Олексій Чечелів. Працівники виконують аварійні роботи на першому поверсі. Триває заміна вікон, ремонт покрівлі. На об'єкті працює до 20 людей. Залежно від необхідності. Також буде проводитися ревізія комунікацій. Завершити роботи планують до червня 2023 року. Спочатку дефектовка, заміна участків, які вийшли з ладу, а потім вже будуть перевірятися вся система на герметичність. Другий поверх поки буде відсічений, тобто опалення повинно бути там, де знаходяться лікарі і хворі. Жителі громади кажуть, задоволені тим, що заклад знов працюватиме. От в мене давлення гіпертонікам безплатно давали. Виписували мені на місяць кожен раз таблетки. Звісно, ми хочемо, щоб була больниця, щоб у нас була не їхати, а десь в город. Цю амбулаторію треба було робити ще з Нового року. А не зараз, коли це. І цікаво, коли вона буде і що воно буде. Ми очікуємо, тому що треба звертатися десь до лікарів. У нас дуже багато в селі пожилих людей і можливості немає в них поїхати в місто. Про виконання робіт розповідає начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. З січня місяця ми підготували всю необхідну проєктно-кошторисну документацію, всі там звіти зробили, обстеження зробили цієї будівлі. І з кінця березня місяця вже почалися монтажні роботи. Роботи виконуються за рахунок державної дотації, говорить очільник громади. Щодо другого поверху закладу є окремі плани. Розглядаю поки що зараз можливість переоблаштувати другий поверх, всі палати, які там є, всі приміщення під тимчасове житло для родин, які втратили свої будинки, свої квартири. От. Фактично десь порядку 50 родин можна буде там прихистити. Залишається унормувати все згідно законодавства, каже Максим Коровай. Попередньо, за його словами, на капітальний ремонт всього закладу потрібно приблизно 10 мільйонів гривень. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.